що таке молодіжний парк і де він має бути розташований. Для тих, хто не знає, пояснюю. Це територія довкола міського пляжу, починаючи від проїжджої частини і закінчуючи ось цим бетонним муром. Тут вже не перший рік громадські активісти Хмельницького хочуть облаштувати територію для проведення різноманітних фестивалів та заходів. Однак весь час щось ставало на заваді. То брак підтримки, то бюрократична тяганина. Нині ж нарешті взялися до роботи. Створити концепцію майбутнього парку покликали архітекторів з різних міст України. Усі вони – молоді фахівці, котрі мають свіжий погляд та успішні проекти у своїй сфері. Серед них – Максим із Одеси. Парк имеет очень красивую и хорошую пропорциональность деревьев. На данный момент видно, что есть агрессивный бизнес. Одним из ключевых это будет интеграция существующих территорий, существующих построек, ближайших районов с территорией, с парковой, с прибрежной. Запросили колег із інших міст, архітектори із Хмельницької громадської ініціативи про простір. Ось одна із них – Олена. Вже має досвід вдало втіленої ідеї, бо була серед розробників проєкту оновленої набережної в Тернополі. Ми маємо 4 дні, маємо 20 учасників. Вони будуть поділені на 4 команди, які будуть відповідно напрацьовувати альтернативні концепції розвитку цього парку. Щоб ви розуміли, в кінці ми отримаємо такий ще нібито досить сирий продукт, це не ескізний проєкт, але будуть визначені всі основні моменти. Остаточну концепцію парку активісти хочуть представити вже за 2 місяці на щорічному фестивалі Green Fest, розповідає Степан Кушнір. Власне, створення парку «Молодіжний» – це саме його ідея, яку Степан просуває ще з квітня 2013 року. Каже, нині на рівні Хмельницького зробили усе можливе, тож тепер сподівається отримати усю необхідну землевпорядну документацію з Києва. Нам, аби не бути старими, коли воно почнеться, я думаю, що все-таки почнеться воно вже з 2018 року, всі ті ідеї громади, які ми почули, вони зводяться до 3 сфер. Це спортивні інтереси, це культурні якісь такі локації і освітні. Такий буде дійсно парк для розвитку, для активності, для якогось прогресу. Активісти розуміють, кошти потрібні немалі. Тож, окрім міського бюджету та допомоги грандодавців, залучатимуть свідомий бізнес і спільно кошт. Громадськість сама може там по гривні, по 2, по 5 скинутися і щось зробити. Але наскільки це буде швидко, це залежить від кожного із нас, реально. І я думаю, що наше місто з таким великим населенням, воно спроможне втілитись, згуртуватися і зробити цей парк спільними зусиллями. Подивитись на працювання архітекторів запрошують усіх небайдужих до майбутнього міста. Відбудеться презентація 2 квітня в обласній філармонії о 15-й годині. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.